Найбільшу в житті магнітну бурю побачив чоловік, коли на день народження своєї дружини подарував їй магнітик на холодильник. Отже, на святкуванні дня народження. Катюша, сьогодні в тебе день народження. Так. Тому я би хотіла цей тост присвятити тим людям, без яких не було б тебе. Такої класної, стильної, мудрої, розумної. Кать, а, до речі, де твої батьки? Не перебувай. А, вибач. Да. Катюша, коротше, що за кого телефон грає? Не у мене. Так, коротше, з днем народженням, Катюша, за твоїх батьків. Я перепрошую, не можу, вам не... Я Катя, я перепрошую, я намагалася їх зупинити, але вони якось вистовхнули і... Це була єдина умова, чому ми тут святкуємо. Ми дуже перепрошуємо від цього закладу, вибачайте. А ось і Катіни батьки. Добрий вечір, дорогі гості. Вас вітає дует «Діліжанс». Єдиний офіційний трибют дует пісні «Золото Карпат». Мам, пап, я вас просила і прошу, можна я відсвяткую свій день народження, ну, хоча б один раз, нормально. Доця, так ми для цього і прийшли. Ну, ти ж пам'ятаєш, головне правило. Якщо хочеш гарне свято, потрібен тато і сіньте за то. Я перепрошую, може все ж таки синтезатор? Ні, тоді там прийдеться міняти святор, татор. Дімулька, ти готовий? Шановні гості, зараз буде тост. Лікарі лікують тіло, а музикант лікує душу. Тож, шановний гостю, випий чарку і закушу. Чайтай, вибачте, місіс Діліжанс. А скажіть, а будуть ці ваші фірмні конкурси? Та не підігруєм, Лєра! Так, все буде. Ми йдемо по сценарію. Щось у горлі дзеренчить? Треба? Мам, не треба. Я не буду! Це вірно! Мама і тато, будь ласка, я вас просила. Я хочу відсвяткувати свій день народження, знаєте, сучасно. Ну, доця, та чого ти починаєш? Ми теж були молодими, кайфували, хуліганили. Твій тато в молодості таке чудив, чуть на Ямасі не розбився. У нього що, був мотоцикл? Ні, який мотоцикл? На синтезаторі. Згори, взимку, з халтури їхав, чорт мучив. Тато, ну хоч ти їй щось скажи, ну будь ласка. Доця, ти що не бачиш? Тато в режимі виступу. Вже мекнув. Діма! Катерино, я перепрошую, Катерино, перепрошую, там артисти питають, коли їх вихід. Артисти? Які артисти, Катя? Які артисти? Не дай Боже, дует делюкс. Катя, я тими їхніми баянами по мордяці пройдуся. Мама, я замовила гурт «Назва» на свій день народження. Хто? Гурт «Назва». Назва? Що за така тупа назва? Мама, ви взагалі діліжанс! Не бачу проблем! Вообще!
короткий стіл в іншому залі. Мама, це і є от назва. І прогуляй з ними. Я зрозуміла, що ти маєш на увазі. Слава Богу. А як же наше свято без музичного батлу? Мама, я не це мала на увазі, стоп! Катя, можна тебе на секундочку? Хай вони вже виступлять, а ми будемо святкувати. Добре, хай вже буде музичний батл. Ну добре, батл так батл! Шановні музиканти, зараз я буду задавати вам ситуації. Вам потрібно підібрати ту чи іншу пісню під цю ситуацію. А шановні гості будуть оцінювати. І так, перший раунд! Яка музика повинна грати, коли митимуть тещі ноги? Ми знаємо. Раз. Два, три, чотири. Цигали-мігали. Да. Цигали-мігали. Цигали-мігали. А що відповість Дімасік? А? А? Бо всі знають, що ноги тещі – це золото. А земля в неї на ногах Скарпат. Як на мене, 1-0, що скажуть дівчата? Мама, назва. Назва. Най буде. Добре. Другий раунд. Завдання зірочкою. А зірочка сьогоднішнього нашого свята, наша іменинниця. Мамусік, вам це балів не додасть. Поняла. На дні народжені видали гаряче, яке вже холодне. Яку пісню ви би заграли, щоб не сварили дівчат з кухні? Так? Раз, два, три, чотири. А що відповість містер Діліжанс? Знову! Щоб розігріти шашлик в мікрохвильовці, потрібно 3 хвилини і 23 секунди. Саме стільки триває пісня «Золото Карпат». Дівчатка, ваш вибір. Назва. Ну нічого, Дімасік, зараз ми відіграємося. Діма зібрався. Діма, то не додому! І так, весілля вже йде третій день. Яку пісню ви би заграли, щоб гості нарешті розійшлися по домах? Діма, думай. Думай. Не так думай, Діма. Ми знаємо, що зараз. Ну, давайте подивимося. Раз, два, три, чотири. Золото Карпат. Золото і синій, я не сурова. Ваші облиски – це був жіночий квартал та друг жіночого кварталу Дмитро Голубєв. Дякую.